записати, мені поки що не треба. Я вас запишу. Так, давай. Чи у вас в кармані нічого немає? Я щось є. Ого, і таке буває. Ну, воротнику. Все, вам гарного вечора, гарних новин. Дякую. Як сознанням діло. Алло? Алло? Да. Алло? Я зараз ще біля ЕПЛ, або зараз порушника сажаю в машину. Давай, мабуть, що рухайтесь сюди, а тут розберемося. Та побачимо, що ж то робиш. В Рахові? Та тільки з Рахова.